Знання з тактичної медицини в умовах війни потрібні кожному. Потрібно знати, як обробити рану, накласти шину і взагалі врятувати життя собі та вашим рідним і близьким. І, можливо, тим, хто поруч. Отож, про ці знання будемо говорити і дізнаємось більше. Можливо, практичні поради будуть сьогодні теж. Від Станіслави Миронюк, доцентки кафедри тактично-спеціальної підготовки, кандидатки юридичних наук, інструкторки з тактичної медицини, майора поліції. І Ігора Пиріг, професор кафедри криміналістики та домедичної підготовки Дніпровського державного університету внутрішніх справ, доктора юридичних наук та професора. Дуже раді бачити вас в нашій студії. Дякуємо, що прийшли. Справді, зараз усіх роботи дуже багато, але ми сьогодні хочемо розповісти усім абсолютно мешканцям нашого міста і тим, хто нас може бачити поза міста, так, поза його межами, як поводитися у тих критичних ситуаціях, які можуть бути зараз кожної секунди навіть не хвилини. Отож, з чого ми почнемо? Це, мабуть, з того питання, до чого треба бути готовим нам усім. Так? З кого почнемо? Давайте. Ну, мабуть, давайте, з вас, пане. Да. Так, якщо я щось не скажу, будь ласка, так. Будь ласка, Мирослав мене доповнить. Ну, по-перше, знання, як ви сказали, тактичної медицини і є знання домедичної підготовки. Це трошечки різні речі, тому що ми більш все ж таки будемо вести мову про домедичну підготовку, тому що воно для населення, саме для пересічних громадян, вона більш потрібна. Тактична медицина – це більш спеціальні знання, які відносяться до галузі спеціальних підрозділів. Це МЧС, військових, поліції і так далі. Тобто, ну і знання, безумовно, вони пересікаються, вони тісно пов'язані між собою. І до чого готуватися? Тут питання, звісно, пов'язане з нашими теперішніми умовами. Тому що ви бачите, що в нас діється, можливо, будь-які ситуації, можливо, вибухи, люди можуть бути поранені, різного роду поранення. І, безумовно, потрібно знати елементарні знання щодо надання домедичної допомоги будь-якому громадянину, первинної домедичної допомоги. Мова йде саме про домедичну, тому що потім, безумовно, якщо є поранення якісь, то потрібно доставляти людину у спеціальні медичні заклади і там надавати вже медичну допомогу, яка більш професійна. З приводу того, що повинно бути постійно з вами, це, мабуть, якась аптечка, ось ви принесли деякі засоби медичні, так, якими ми можемо скористатись? Ну, це засоби, які мають всі працівники поліції, вони мають бути у всіх. На жаль, на сьогоднішній день показує ситуація, що не всі ще мають індивідуальні аптечки з цими засобами, але і наше керівництво і наші волонтери, вони намагаються усіляко допомогти цим, оскільки, на жаль, ніхто не готувався до війни, це так сталося, як сталося. І так, це те, що мають працівники поліції, що мають військові, що має ДСНС в своїх індивідуальних аптечках, це для індивідуального захисту. Зараз представлено це перше, це бандаж ізраїльський. Можна показати, так? Так. Бандаж. Якщо бандаж... Він кровоспинний і він для оброблення рани в разі, якщо поранення не має критичної кровотечі. Якщо це замінити чимось, чим ми можемо? Бінтом і якимось давлячим предметом. Тобто беремо звичайний два бінти, да, звичайний бінт. Одним ми, не розбираючи його, накладуємо на травму, на рану. Ну так, відкрили упаковку, відкрили просто його поклали. Просто припоклали на рану. А іншим бинтом вже туго перемотуємо той бинт, той давлячий елемент, який створюється. Це замість жгута? Це ми використовуємо? Це замість ізраїльського бандажу. Це для тугої, для тугої перев'язки. Друге, це в мене турнікет, він системи Січ, у нас це кровоспинний джгут вже якраз є турнікет. І тут хочу наголосити на тому, що вони мають бути сертифіковані. Тобто в нас зараз дуже багато людей, яким велика дяка, вони намагаються допомогти нашим бійцям, але не розуміючи, як це має діяти, вони роблять турнікети, називають їх турнікетами, але вони не є ефективними. На жаль, ми з цим також
стикаємось. Тому це або сертифікований турнікет, або в разі, якщо його не буде, тоді підручні засоби. Підручними засобами так теж можна, в принципі, непогано зупинити кровотечу критичну. І він використовується лише при критичних кровотечах. Лише коли в людини або відірвано кінцівку, це один з признаків критичної кровотечі, або є вже велика лужа крові, пульсуюча, витікаюча кров, або швидко п'ятно крові розходиться по одежі, оскільки ми зараз ще тепло одягнуті, ще не дуже в нас потепліло на дворі. І ці признаки є критичною кровотечі, вони, на жаль, вбивають дуже швидко людину. Знову таки, якщо ми говоримо про алгоритми, як ми діємо, от пане Ігор вже сказав, і цивільні алгоритми, і військові алгоритми, алгоритми для поліцейських, вони працюють приблизно однаково, і всі вони построєні по тому, яка травма скоріше вбиває, так ми і діємо. Перше, це збиває критична кровотеча, вона вбиває людину дорослу за 3-3,5 хвилини, якщо не допомагати. Друге, це дихальні шляхи, вони вбивають відносно здоров'я і травмування людини десь приблизно за 5-7. 7-8 хвилин. Ну і третя вже травма грудної клітини, там вже є певні нюанси, знову таки, але це вже більш відстрочено. Треба все одно ж розуміти, так? Якщо людина ніколи з цим не зіштовхувалася, це мирне, звичайне населення, яке взагалі не розуміє, що, як відбувається. От ви сказали такі признаки, за такими признаками, якщо, наприклад, обширна кровотеча, ви бачите, що це, там, масивна, чи це кінцівки, так, де втрачається дуже багато крові, то треба негайно діяти, бо хвилина або три, так? Ось ви так сказали. Так, бо велика, якщо в людини виходить приблизно 40-45% крові, яка в ній є, це вже може бути незворотній процес. Тому необхідно дуже швидко діяти. І в такому випадку, в разі, якщо людина в свідомості, ми просимо цю людину, щоб вона сама передавила собі рану, тобто зробила тиск на саму травмовану рану, для того, щоб трошки призупинити кров. І якщо в нас немає турнікету, ми можемо діяти за допомогою саме будь-яких. Це в мене спеціальний платок, але це може бути будь-який шарф, футболка, будь-яка одежа, яка є тонкою. Ми отак скручуємо це в джгут. І це дуже швидко треба робити. Це дуже швидко, так. Негайно. Так, швидко. Беремо максимально високо на кінцівку, перпендикулярно кінцівці, якщо це рука або нога. Ми накладаємо дуже швидко, да, все це робимо. Зав'язуємо. От таким чином, пане Ігорі, вибачте, я так буду показувати. Та дуже-дуже сильно затягуємо, оскільки в нас є сил. Потім робимо ще один. Туди просовуємо будь-що, що не олівець зламається. Ну, наприклад. Олівець може олівець зламатися. Так, да, це може бути. Або, ну, якщо це дівчатка і в них, наприклад, є там брасматик або помада, вони досить жорсткі. Якщо це є поруч якась машина, то це може бути гаєчний ключ. Тобто всі підручні засоби будуть добре. Якісь тверді, міцні. Тверді, міцні, да. Підтягуємо і починаємо ним закручувати. Тобто досить добре, отак максимально сильно. Я не буду робити Ігорю Володимировичу боляче, нічого, так, але ми отак затягуємо, ще необхідно. Зрозуміло. Тобто після все цього треба фіксуємо. Да, отаким чином і зав'язуємо. І отаким чином ми призупиняємо кровотечу. Повністю ми не зупинимо. Це не спеціалізований турнікет. Але хоч якось ми призупинимо кровотечу, і людина дочекається швидкої. Справді, зіштовхнулися. На жаль, ми усі з цим. Це війна, одним словом, і треба бути готовим до усього, що може бути. Поранення, якщо це, наприклад, такі от обламки, чи це осколки, чи це щось іще, що може справді зробити проблему. Так? Ну, давайте, пане Ігоре, а пані Станіславо доповнить, так? Ну, тут треба дивитися, безумовно, поранення можуть бути, травми можуть бути досить різні, різноманітні. В залежності від того, яка травма, треба діяти, є алгоритм дій по кожному випадку окремо. Не можна, немає універсального, да, алгоритму. Тобто, ну, наприклад, якщо великий якийсь осколок, да, у вас проникає в порожнину черевну, да, ні в якому разі не можна його витаскувати. Тому що ви не знаєте, які внутрішні органи пошкоджені.
Тобто тут є свій алгоритм, його треба обкладати бинтами, от, і фіксувати вже оті бінти. І потім вже доставляти до лікарні. Якщо це вогнепальне поранення, свій алгоритм дії, якщо тут пневмоторакс, є таке поняття до медичної підготовки в медицині, треба діяти відповідним образом. Ну, зараз навіть ну, немає часу вже демонструвати, але ж. От. І будь при різних, якщо зламані кінцівки, відповідно свій алгоритм. Тобто в залежності від потрібно оцінити, яка в нас травма, і діяти відповідно. Ну от ми питаємо в людини, так, що? Що сталося? Так що, якщо це біля нас хтось поруч, і ми зможемо щось зробити, ми зможемо допомогти. Якщо ми самі, наприклад, себе вже погано почуваємо, чи можна самому якось самотужки собі допомагати? Теж в разі, якщо це ми говоримо про критичну кровотечу, травма, то ми можемо лише своїм кулаком, да, скільки є сили, давити на рану, аби не витікала кров. Якщо ми говоримо про пневмоторакс, як сказав пан Ігор, це травма грудної клітини, тут ми самі собі ніяк не допоможемо. Якщо ми в свідомості, краще сидячи, сидіти, так легше дихати людині. Якщо ми розуміємо, яке, з якого боку в нас травмована грудна клітина, на той бік нам краще лягти. Аби зробити так, щоб легеня, яка в нас не ушкоджена, могла більш вільно дихати. Бачите, все треба знати. Оце так, треба записувати собі навіть, поки що вчити, поки є можливість. Дуже багато знань. Щодо в разі, якщо в нас щось потрапило в тіло, да, як сказав пан Ігор, якийсь осколок, куди б він не потрапив, ми його не виймаємо. Це правило. Виймати не можна нікому, навіть ми ніколи не виймаємо. І це єдиний випадок, це в разі, якщо людина перестала дихати, нам необхідно робити серцево-легеневу реанімацію. І цей предмет знаходиться в грудині, коли ми не можемо, ми будемо травмувати людину ще більше, в разі серцево-легеневої реанімації, тоді ми можемо тільки вийняти. А в іншому випадку ми не виймаємо. В разі, якщо цей предмет стирчить в тілі людини і немає кровотечі, тоді ми намагаємось не рухати його, аби не спричинити цю кровотечу. Якщо людина втратила свідомість і ось ви не знаєте, що робити, як її рятувати і як дізнатися, що жива вона, не жива, що з нею? А отут якраз і буде алгоритм, друга буква, ЕРВІК, дихальні шляхи, це і в цивільній домедичній допомозі, і в військовій домедичній допомозі, та в тактичній медицині. Тут якраз ми говоримо про те, що, по-перше, ми не приводимо людину до тями, цього не треба робити. Це захист нашого організму, організм так реагує. Не треба давати нічого нюхати, не треба людину там бити по щоках, щоб він прийшов до тями. Необхідно розібратися, чи дихає людина, да, чи не, пульс, якщо в разі так, немає. Пробуємо. Ні, пульс – це медичний. Угу. Ми з вами відкриваємо дихальні шляхи, а саме перерозгинаючи шийні позвонки, коли підборіддя дивиться угору, ми з вами відкриваємо дихальні шляхи. В такому положенні в нас відкривається доступ до трахеї, людина може дихати. І слухаємо протягом 10 секунд, чи дихає людина. В разі, якщо ми почули, що людина дихає, маємо одне дихання і більше, тоді ми з вами говоримо про те, що в разі, якщо цю людину можна рухати, в неї немає нічого стирчавшого з тіла, ми її маємо покласти в стабільне бокове положення, тобто на бік, щоб вона могла вільно дихати. В разі, якщо у людини, ну, наприклад, це був вибух або впала з висоти, в такому разі ми рухати людину не можемо, оскільки ми можемо переживати за її хребет, він може бути зламаний, особливо в шийній частині. Тому таку людину ми мінімально рухаємо, ми кличемо на допомогу в разі, якщо працює ДСНС або працівники поліції, вони вміють ставити орофарингеальні, назофарингеальні трубки, тобто не рухаючи шийні позвонки, вони роблять так, щоб людина мала можливість дихати. Так, ну тут дуже вичерпна така інформація, тому що багато всього може бути, багато різних нюансів, і ну, все одно треба готуватися, так, в будь-якому випадку. Пане Ігоре, якщо немає ніяких, треба зробити дезінфекцію, наприклад, так, а немає ніяких засобів, чи є можливість зробити це якимось, не знаю, іншим чином? Ну, якщо
мається про дезінфекцію. Ну, тут треба вести мову перш за все про зупинку, як ми вже сказали, кровотечі. Дезінфекція, є побутова така думка, що треба використовувати йод або зеленку, або якийсь підручний, ні в коєму випадку цього не треба робити. Це тільки промити, якщо людина дійсно в якійсь обстановці, і там багнюка якась прилипла, тільки промити чистою водою і накладати пов'язки. Знову ж таки, в залежності від травми. От, ніяких таких різких дезінфікуючих засобів не можна. Тут просто справа в тому, що вже тканини травмовані, і на травмовані тканини, в разі, якщо ми будемо спиртові якісь лити, це і зеленка, і йод, вони ще дадуть хімічний опік на поверх цього. І це ще усугубить. Ускладнює ситуацію. Так, тому ми промиваємо водою, в разі, якщо є в людини хлоргексидин, його можна застосувати як дезінфікуючий засіб. Більше нічого. Вода – це взагалі найкраще, якщо немає більш нічого. Чистої так, беремо просто в аптечку ще трошки хлоргексидин води. Хлоргексидин можна, беремо. Залишається небагато часу, у нас вже хочеться дізнатись більше інформації, але, мабуть, курси, які є зараз при Дніпропетровському державному університеті внутрішніх справ, вони допоможуть людям розібратися, допоможуть, поки є час вивчити цю дисципліну, я так можу її назвати, тому що справді багато чого дізнаються люди, і до медична підготовка, можливо, знання з тактичної медицини. Розкажіть трошки про ці курси. Ну, да, дійсно, в нашому університеті є і ми даємо є курси і по тактичній медицині, але це не для громадян, це для спеціальних підрозділів МЧС, можливо, прокуратури, для правоохоронних органів. У нас є такі курси. І є курси по домедичній підготовці. Все це викладено на нашому сайті, всі телефони є, можна записатися, але щоб це не було раптово. Тобто відвідайте сайт, там вся інформація є, можна записатися. Ми по понеділкам в основному, да, можна в інші, якщо від напливу людей. Безумовно, це всі курси у нас безкоштовні, да, і будь-хто може до нас прийти. І так, ми йому допоможемо. Так, часу розраховані курси? Повний курс? Складно сказати, тому що по ступеню якби обізнаності людей. Якщо, наприклад, у нас є такі, які мають певні знання, ми тоді надаємо поглиблено. Да? Тобто у нас індивідуальний підход до кожного громадянина, і все, що потрібно, то ми на всі питання зможемо відповісти. Так, ну, будь ласка, Станіслав. Так, тут ще таке питання, що якщо щодо часу, взагалі курс розрахований на дуже великий час, 48 годин, але в умовах війни, звісно, ми скорочуємо, звісно, ми не беремо певні теми, а стосується саме конкретних тем, цікавлячих нас на сьогоднішній день. Стосовно тактичної медицини, так, в нас є пріоритет, в разі, якщо інструктори мають вільний час, тоді вони можуть і для цивільних населення провести заняття, але пріоритет залишається, це і тероборона, це і прокуратура, правоохоронні органи наші. Тому ми навчаємо в першу чергу їх, бо вони будуть на передовій, вони будуть надавати допомогу. Ще, знову таки, медакадемія, вони навчають, але вони також, в них є пріоритет, вони навчають спочатку медиків, які йдуть на лінію працювати. Є волонтери, є сайт, можна зайти на Фейсбук Іван Кондратенко, в нього можна подивитися, Дніпро.Такмед, в нього є інструктори, які викладають домедичну і тактичну підготовку, тактичну медицину. Є також волонтери, наскільки мені відомо, в Альфреда Нобеля, вони знімають там приміщення на кафедрі медицини, і вони також навчають там колеги, я і там хлопців знаю, ми з ними працювали, ми з ними спілкуємося, оскільки нас не так багато саме з Такмеду.
фахівців, тому можна звертатися до них, вони також навчають цивільне населення. Ну, взагалі хочеться для усіх сказати, що потрібно зараз не просто цікавитись, а спробувати і практично зробити деякі рухи для того, щоб знати, розуміти, як це. Будемо сподіватися, що це не знадобиться, але це потрібно знати. На сьогоднішній день живемо в таких умовах, живемо у війну. Тому всім хочемо побажати мирного неба над головою. Дякуємо дуже вам. Мирного неба. Ну, а ми зустрінемося з вами вже у вівторок, у наступний, і бажаємо вам усього найкращого. Мирного неба, звичайно. До побачення.